Наразі ми зупинилися на одному варіанті, який дозволяє нам визначати приблизно 97% номерних знаків в будь-яку погоду та пору доби. Додатково ця аналітика дозволяє нам визначати номерні знаки будь-якої країни. У 2017 році було надано оперативникам, силовим структурам, Національній поліції, управлінню патрульної поліції понад 700 відеоматеріалів. Що це означає? Для прикладу, коли у вас викрали гаманець, автомобіль, велосипед, будь-яку річ, будь-яка бійка, до нас звертаються з запитом силові структури, ми надаємо відеофрагмент високої роздільній якості.